Мистецтво завжди є нероздільним. Воно об'єднує людей і дарує красу. Митці Рахівщини презентували свої роботи до Дня Незалежності у різних жанрах та напрямках. В нашій чисто рахівській групі у нас 12 художників. Є художники, які вихідці з Рахівщини, з самого Рахова, які працюють і в Німеччині, і в Америці. Це Марина Білок, Юрій Писар. Більшість з нас професійних художників, тому що вони мають вищу художню освіту. Багато є в нас аматорів, які підтримують мистецтво. І взагалі, я би сказала, що наші художники просто закохані в мистецтво, тому що жити на Рахівщині, не любити цей край, це просто неможливо. 12 художників представило близько 100 робіт. Всі вони по-своєму унікальні та привабливі. Тут і пейзажі, і портрети, і натюрморти, написані з душею. У нас є і портретисти, і пейзажисти, і художники, які працюють, ну, по-перше, в різних техніках. І в більшості у нас такі багатожанрові виставки, не обов'язково приєднані, ну, приурочені до якоїсь там спеціальної теми. Є в нас осіння палітра виставка, тобто ми чисто працюємо і виставляємо роботи, пов'язані з природою, з осінньою природою Рахівщини. А в більшості, от як сьогодні, у нас ось виставка приурочена до Дня Незалежності. Голова об'єднання рахівських художників Анна Волошин розповідає, що такі виставки в них проходять регулярно. Зараз мають можливість розміщувати полотна під відкритим небом. На допомогу пленерах, наприклад, або у виїзних виставках, які ми мали на протязі цих років, нам допомагала дуже мерія наша. Ну і звичайно, що самі ми стараємося з усіх сил, щоб все-таки люди бачили наше мистецтво. Ну, будинок культури, звичайно, адміністрація Рахівська – це люди, які завжди, я в всякому разі на даний час, зацікавлені у пропагуванні мистецтва. Варто зазначити, що роботи рахівських митців уже давно відомі за межами України. У нас вже було багато загальних виставок в самому Рахові. Ми виїжджали з виставками в Угорщину, в Румунію, в Ужгород, Коломию. Ми брали участь у пленерах у Свиднику, в Словакії. Ми мали там і виставку загальну в Словакії, Бухаресті, Будапешті. Так що наша група така цікава і, ну, все-таки така творча. Твори, представлені на виставці, не залишать байдужими поціновувачів мистецтва, адже тут можна знайти всі жанри і техніки написання. Тож, святкуючи День Незалежності, кожен охочий має можливість надихнутися витворами мистецтва талановитих закарпатців.